миколаївці підтримали всеукраїнську антихутряну акцію. 50 кілометрів навкруги Соборної площі пробігли миколаївські ультрамарафонці. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини, в студії працює Вікторія Андрушків. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції, також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. У 12 містах України відбулася всеукраїнська антихутряна акція. Підтримали її і у Миколаєві. Біля будівлі міськради зібралися 30 людей. Долучилися представники зоозахисних організацій, студенти та перехожі. Закликали усіх жителів Миколаєва відмовитися від виробів з хутра. До наступної п'ятниці представники громадської організації «Фенікс» збиратимуть підписи під петицією щодо заборони діяльності хутряних ферм. Потім ці звернення з усіх міст мають об'єднати та спрямувати до Київської міської державної адміністрації. Хутро належить тваринам! Хутро належить тваринам! Хутро належить тваринам! Знімай хутро назавжди! Знімай хутро назавжди! Знімай хутро назавжди! Сьогодні ми долучилися до акції, яку організував Олександр Тодорчук від організації UA Animals, це всеукраїнське об'єднання зоозахисних громадських організацій, людей, які небайдужі до питання захисту тварин. Чому ми долучилися? Тому що ми так само підтримуємо ідею того, що хутряні ферми – то не є норма. Ми проти того, щоб в нашій країні були хутряні ферми, тому що вбивство задля своєї якоїсь вигоди – це ненормально. Ми за те, щоб сьогодні кожна людина почала хоча б думати та замислюватися з приводу того, що вбивство задля свого бажання не може бути нормою. Ми сьогодні пікетуємо з приводу того, що ми підтримуємо законопроект 10019, який саме і забороняє хутряні ферми в нашій країні, а так само він підтримує зупинку виробництва хутра взагалі у цілому. Я відмовилась від хутра, в мене були шуби, мене чоловік бавив, да, дарував, але в мене вони залишились, але я їх вже 2 роки не ношу, я проти цього. Вся сім'я мене підтримує, і син, і чоловік, і мати, ми всі відмовились від хутряних виробів. Для мене, як для викладача, в першу чергу важливо підтримати моїх студентів. Підтримати їх ідею про те, що вони проти виробництва виробів з хутра. Підтримати ідею захисту тварин. Це перша причина. А друга причина – я представник школи «Аксес», де також підтримують гуманне ставлення до тварин. І ми вирішили підтримати цю ідею і приєдналися до акції. І я підтримую їх та хочу завжди бути поруч, коли студенти протестують проти будь-чого. 50 кілометрів заради порятунку планети. Таку дистанцію навкруги Соборної площі подолали ультрамарафонці Сергій Ян та Валентина Ковальська, аби популяризувати ідею здорового харчування. Ультрамарафон спортсмени розпочали о 8 годині ранку. Легкоатлети Сергій Ян та Валентина Ковальська пробігли 156 кіл по 320 метрів. Сергій Ян говорить, мета забігу – привернути увагу до масштабної проблеми, яка стосується всього людства. Буквально 2 місяці тому зібралися 16 вчених з усього світу. Це дієтологи, екологи. І визначили, що у даний час необхідно щось змінити всьому людству, так як наша планета занепадає. Виробництво продуктів тваринного походження завдає найбільшої шкоди на нашій планеті. І тому треба змінити раціон харчування всьому людству. І придумали нову дієту – флісторіанство. Хоча б зменшити споживання м'яса до 1 разу на тиждень. І порекомендували перейти на рослинну їжу. Спортсмен каже, людям треба думати про майбутнє. Нам потрібно всім замислитися, яким ми хочемо бачити майбутнє, так як наше майбутнє – це наші діти, і потрібно подумати, що ми залишимо нашим дітям. Якщо ми нічого зараз не змінимо, до 2050 року вони прогнозують, що вже не буде навіть нормальної води. Тому якщо ми любимо своїх дітей, любимо себе, любимо планету, нам потрібно терміново все це змінити. Підтримує цю ідею і Валентина Ковальська. Легкоатлетка каже, знає на своєму прикладі, що відмовитися від продуктів тваринного походження можливо. Відмовитися від м'яса, від риби мені було дуже легко, тому що я з дитинства м'ясо і рибу споживала у мінімальній кількості, так що для мене це не було проблемою. Яйця і молочні продукти, звичайно, було складніше, але, знову ж таки, все у нашій голові.
Спортсмени розповідають, вірять у те, що такі акції можуть досягати мети. Ми діємо локально. Ми не беремо зараз всесвітній масштаб. Якщо кожен почне діяти локально і міняти щось у собі, тоді ми можемо щось змінити глобально. Тому ми привертаємо увагу жителів Миколаєва і жителів України у цілому. Знайомі, друзі тут теж цікавляться, задають вопрос. Знайомі, друзі теж цікавляться, запитують. Дивляться, що я бігаю дуже багато кілометрів і при цьому почуваюся нормально. Не втрачаю ніде свідомості, не виглядаю дуже погано. Тому люди цікавляться, запитують. Я думаю, багато хто перейде на дане харчування. Ультрамарафон тривав до 13-ї години. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Свою роботу продовжує ранкове шоу «Новий день». Я передаю слово своїй колезі Олені Клепі. Я з вами прощаюся, бажаю вам гарного дня. Наступний випуск новин дивіться о 13:30.